Мельпомена на Миколаївщині привітала перших своїх гостей. У Миколаєві на сценах одразу двох театрів – українського та російського – учора стартував 20-й міжнародний театральний фестиваль. Відкрити його до міста Корабелів завітала і перша леді України Марина Порошенко. Миколаївський академічний український театр був засновником фестивалю, який нині називається «Мельпомена Таврії» і проходить у Херсоні. Перший показ відбувся у 1999 році. І через 20 літ фестиваль знову повертається до Витоків, і Миколаїв також приймає фестиваль одночасно із Херсоном. Театр відкриває фестиваль торжественно, красною площадкою, красною дорожкою для своїх зрителей любимих, оформленим театральним сквериком. Подготовлен такой небольшой эмоциональный пролог фестиваля перед спектаклем, который увидят наши зрители. У місті Корабелів фестиваль триватиме з 17 по 26 травня. Кілька десятків вистав від українських та іноземних колективів миколаївський глядач зможе побачити одразу на сценах двох театрів – українського та російського. Сразу вирішила, що прийду на фестиваль, тому що мені здається, що це дуже велике мероприятие для нашого міста. Театр хожу дуже часто, дуже люблю. По-моєму, театральне іскусство – одне з найпрекрасніших видів іскусств. Думаю, что это очень важное мероприятие, я думаю, что должно всем понравиться. А, безусловно, очень интересны заграничные коллективы, например, будут участвовать Кишиневский театр и Португальский театр. Ну и, конечно же, театры других городов Украины тоже очень интересно посмотреть на их театральный опыт. Я очень рада, что я нахожусь здесь, потому что это для меня это всегда событие. Это живой источник, к которому можно припасть в любой момент. В українському театрі фестиваль «Мельпомена» на Миколаївщині відкрила дружина президента Марина Порошенко, яка якраз цього дня прибула із робочим візитом у Миколаїв. Перша леді пораділа, що наша область проводить такі заходи та висловила сподівання, що фестиваль подарує своїм гостям незабутні враження. Театральний фестиваль «Мельпомена» на Миколаївщині подарує незабутні спогади і яскраві враження нашим гостям і нашим глядачам. І висока культура об'єднає всіх українців і надихне їх на добрі справи. Відкривали фестиваль в українському театрі гості з Сєвєродонецька, Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр із виставою «Лавина». Це одна з вистав, якими ми пишаємось в нашому театрі. Цю виставу бачив і турецький драматург, автор цієї вистави Тунджер Джудженоглу. Він приїжджав до нас на початку цього року, і він сказав, що за його рейтингом, тому що ця вистава, ну, вона поставлена більше ніж в 30 країнах світу, і за його рейтингом ця вистава входить до п'ятірки кращих вистав. Це історія про мешканців Східної Анатолії, які мають цілих 9 місяців жити тихо, як миші. Не кричати, не стріляти, не справляти весіль і навіть не народжувати дітей, аби не викликати лавину. Нормальне життя вирує тут лише 3 місяці. Набридло боятися, краще вже вмерти і перестати боятися, а не жити в вічному страху. Одного разу я візьму і закричу. І врятуюся від всіх своїх страхів. В образах легко вгадувались паралелі із переселенцями з українського сходу, де зараз тривають бойові дії. Людьми, яким постійно доводиться чи доводилось жити в атмосфері страху. Акторська трупа Луганського театру, який у зв'язку із збройним конфліктом був змушений перебазуватись до Сєвєродонецька, знає про це не з чуток. Хотілося, щоб така форма ніби веселенька, а в ній розкривалися якісь такі дуже серйозні і неприємні на наш час моменти. І мені не треба було щось розповідати акторам, вони надихані цим всім, вони все це пережили, через все це пройшли. Паралельно із цим відкриття фестивалю відбулося і в російському театрі. Першим показом тут став спектакль «Собаче серце» у виконанні Кишинівського державного російського драматичного театру імені Чехова. «Мельпомена» на Миколаївщині триватиме 10 днів. Вистави йтимуть як на великих, так і на малих сценах обох театрів. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».